Віра – це діє, і якщо вона не діє, вона мертва. Багато людей вірять у Бога, але користі від цього немає, тому що це мертва віра. І є віра Божа, тому віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Є віра Каїна та Авеля, і обидва принесли жертву Богові. Він прийняв жертву Авеля і не прийняв жертву Каїна. І Каїн засмутився і вбив брата. У житті є багато проблем і проклять, але якщо ми ходимо з Божим откровенням і Словом Божим, Бог врятує від багатьох речей, проблем, як врятував Ноя.